Друзі, вітаю вас. Як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні 100% буде така, але мало того, друзі, понад те, цей ефір в стилі «свій до свого по своє». Це не про те, що у нас тут ефір, типа, ладно, все одно не буду казати слово «джинса», бо ви не знаєте, що це таке. І краще не знаєте. От. Але якщо без жартів, друзі, просто справа в тому, що дуже круто, коли до тебе в гості приходять твої колеги. Ще цікавіше, коли ці колеги з тобою працюють в одному місці роботи. Але при цьому треба розуміти, що, по-перше, дуже часто ті люди, які є твоїми колегами, у них якби теж є свої ефіри. Не завжди є час висловити свою точку зору, бо бути ведучим і гостем — це трошки різні речі. Це по-перше. А по-друге, коли ця людина ще й, так би мовити, поза цією роботою є дуже цікавою особою, якій є що розповісти, то тоді виходить дуже крутий ефір. І гостем сьогодні у нас буде відомий український тележурналіст, поет, хотів сказати революціонер, але то вже як-то буде, як-то. Людина в червоному светрі — Сергій Смальчук. Це таке, знаєш, в нашому випадку це таке кумівство зі знаком «плюс» професійне. Такий плюс, да? Ну окей. Єдиний, напевно, варіант, коли кумівство може бути зі знаком «плюс». Добре, що ми не політики. Ну да, постукаємо по столу, дай Бог. Так, ну пане Сергій, я думаю, що ми розпочнемо з цього. Насправді, у нас от реально місяць лютий, як ніколи, знаєш, відповідає своїй назві, насправді, бо чомусь все саме хренове в нашому житті стається саме в лютому. Великі революції, ну, революція гідності лютий, вбивства людей, ну, початок широкомасштабного вторгнення, ну і постійно якась дуже нездорова канітель відбувається в лютому місяці. Так от, я пропоную сьогодні, враховуючи, що у нас сьогодні 19 число, коли ми говоримо, це фактично переддень великих, ну вже по великому рахунку вбивства почалися на Майдані 18 числа, 20-го сталася найбільша масакра. Ну і знову ж таки, лишається у нас зовсім невелика кількість днів до роковин початку широкомасштабного вторгнення росіян в Україну. Тому пропоную поговорити про Майдан ретроспективно і так далі. Ти ж був на Майдані, само собою, так. І так далі. 10 років. От у тебе, як у людини, яка брала в всьому цьому участь, чи є у тебе відчуття, що Майдан переміг? Що Майдан переміг? Поки ні. Поки не переміг, мені здається, але ну, величезний крок тоді було зроблено, і я вже казав теж якось на якомусь ефірі, що ну, от ті ж там люди, які загинули, так, героїчно загинули, по суті, це були такі перші герої вже оцієї визвольної війни, яку ми маємо зараз проти росіян. От, інакше бути не могло, мені здається. І знову ж таки, якщо вертатись до дати, от подумав, сьогодні 19 число, 19 числа 14-го року зранку, десь годині в 6-й, напевно, ранку, я якраз вертався з Майдану, от, провівши там останню добу. І в мене було відчуття, це була якраз та ніч, ми були на барикаді, ну, 18, це ж тоді підпалили там профспілки, і я вертався, до ранку ми там, ну, були на цій барикаді, що біля будинку профспілок там. Стрьомне місце там було. Стрьомне місце, да, з товаришем. Ну і це ж була та ніч, коли ну реально там вже кидалось. Там, ну, бойові все. Гранати були, все, що хочеш. Гранати, я про інше, про те, що ну, коли оце бажання відрізати вогнем беркутів. Та, ну, штурм Майдану був прямий. Так, да. То ну, тоді, от на ранок вже, коли там почало світати і так далі, от в мене було відчуття, що от ми втримали, ми встояли, і ну має бути якийсь ну вже позитивний поворот на позитивне якесь отаке коло наступне, але, на жаль, не так сталося, як гадалось. І от, ну, воно власне, то сталося, це позитивне коло. Янукович так, але якою ціною? Якою ціною? Це ну, жахлива якби так історія. Сьогодні навіть там читав когось пост, здається, в Руслана Горового. Який завтра буде в цій студії, до речі. Так? Ну, от він написав таку, каже, річ, я бачив там от після 14-го, так же війна набагато там страшніші речі, ніж побачив тоді, але в голові все одно воно ну просто, ну, Я згоден. Шокуюча історія. Я ніколи не забуду з цієї ночі, коли ну, мені дуже повезло. Я якраз тоді ніс шини з барикади, яка була біля ЦУМу, от туди, от під стелу. І от прямо переді мною підбігає якийсь парнішка, йому під ноги падає РГД, як я зараз розумію, граната. Йому, саме РГД, ну, так? Ну, звісно, РГД. Ну, йому там посікло ногу дуже серйозно. А якби його там не було, то посікло б мене. Там було багато веселих моментів, звісно. Було, ну, і на груші ж там так само, я там теж пам'ятаю, десь біг, щось під ногами теж там розривалося, і ти біжиш там, аля якась легка контузія таке. Ну, але все одно, бач, ну, тобто все реально от
Біда трапилась вже так в 20-х числах, і це, ну, це катастрофа, звісно. І потім навіть я, знаєш, думав, це якась така крамольна абсолютно думка, але от в мене виникали якісь думки, от після того, коли от відповідь теж частково на питання, чи переміг Майдан, те, як потім почали розвиватись події, от в мене виникало час від часу питання, типу, а чи не марними були ці смерті? От. Хороше питання. От і ти відповідає якраз на нього. Бо як це наступне питання, яке я хотів тобі задати? Ну ні. От там зараз ти розумієш, що ні. Бо так, знаєш, так можна сказати про будь-які смерті. Ті тисячі, десятки там тисяч людей, які зараз гинуть. Ну так теж можна сказати, що вони там марні. Ну але що, як інакше? Тобто. Мені, я теж неодноразово про це вже говорив, мені там дуже довгий час, це пізніше в мене почали виникати оці питання, а дуже довгий час в мене було, там, була претензія до себе, що от тоді саме в той ранок, так, 20-го коли, числа. Так, 20-го числа, що мене там не було. Я дуже, ну це якісь там депресивні такі речі після того, так, і ти думаєш, ну, а от, бо треба було бути там, треба було якось там туди-сюди, особливо перший там період. А потім так почали трохи думки мінятись, бо ти дивишся, ну, не туди воно кудись йшло. Але так мало бути і так має бути. Слухай, ну тоді таке питання, дивись. З твоєї точки зору, знову ж таки, наскільки, ну тому що, знаєш, я от теж читаю там багато людей, там, які зараз рефлексують ці 2-3 дні про Майдан, і дуже багатьох людей постійно таким просто червоною ниткою проходить думка, непокаране зло. Ну, за іншого боку, у нас все-таки засуджений Янукович, вроді як. Там, от зараз, звісно, справи по беркутівцям це окремий біль, тому що, да, я нагадаю, що в 2019 році президент Зеленський своїм особистим указом віддав в Росію на обмін 5 людей, які безпосередньо розстрілювали людей 20-го числа. З іншого боку, якби він їх не віддав, Олег Сенцов, дай Боже йому здоров'я, не приїхав би до України, не воював би, до речі, зараз героїчно на лавах Збройних сил України, не тільки він. Так от в мене питання, ну от якщо оцінювати цей шлях 10 років, непокаране виходить? Непокаране, 100%. І тут я б не ставив навіть беркутівців в фінал там оцього списку зла, так? Це, ну, навпаки, початок, тому що, ну, знову ж таки, повертаючись, так, до того масштабу емоційного шоку якогось, так? От навіть зараз ми вже якось, на жаль, але, ну, людина до всього звикає, так? І ми вже, ну, там, все одно звикаємо там кожного дня хоронити людей натовпами. Тоді це, ну, ти не міг цього усвідомити. І якщо от після цього не покаране оце зло, то чого очікувати далі? Чого очікувати на майбутнє? Беркутівці, окей, про що говорити, як деякі люди, які розказували про те, що майданівці самі в себе стріляють і так далі, зараз вони, по суті, в списку тих небагатьох 5-6 людей, менеджерів, я так розумію, які керують країною. Про що ми говоримо? Про яке покарання? Ну, зрештою, да, це теж в тому числі. Просто, окей, тоді таке питання. Оце зовсім провокативне буде. Дивись, ну от, згадай свій 2013 рік. Чи він був ок з точки зору твого відчуття? Спокою якогось там, грошей? Який рік? 2013. Та він був, ну, абсолютно адекватний. Я, ну, працював там на одному з провідних телеканалів. Там у мене була там абсолютно конкурентно спроможна зарплата. Я не, ну, типу, я не скажу, що це навіть було в моєму випадку. Знаєш, що там от була якась там мега тиск на свободу слова. Однозначно, були якісь там правила гри, бо тим паче, коли всі канали комерційні, і ти там працюєш, ну, все одно є інвестор, але, ну, кажу, мені в цьому сенсі завжди щастило, і в плані там керівників і так далі. Тому я, ну, але, ну, все одно ж було це відчуття, особливо так, вже там ближче до осені, що, ну, щось назріває. Так, більше того, і тоді там, ну, абсолютно, я так само спокійно писав, кричав там,
смерть Януковича, умовно кажучи, і так далі, це не заважало, ну, там, в соцмережах і так далі, це не заважало мені, я абсолютно не позначалося якось на моїй, там, на роботі. Та, це було абсолютно, ну, якби, в принципі, абсолютно адекватний рік. І от якби ти знав, от уяви собі, от я не знаю, який там, умовно, 20 листопада 2014 року, ти ввечері сідаєш і тобі розказують те, що буде наступні 10 років. Ти би вийшов на Майдан, знаючи все те, що далі буде і як буде? Ти знаєш, я людина дуже спонтанна, насправді. Тобто мені важко, от думну, звісно, тоді ніхто цього уявити не міг. А от ти б знав, от уяви собі, ти би знав, що через 10 років ти будеш сидіти от зараз зі мною і говорити, знаючи, що відбудеться. Що відбудеться груша, що відбудеться Небесна Сотня, що відбудеться вся війна, що відбудеться Крим, Донбас, а потім те, що кошмар, який відбувається кожен день зараз, будуть сотні тисяч загиблих, знищені міста. От знаючи це все. Непокаране зло, знову ж таки, що Янукович втече до Росії, що його найближче оточення зараз буде сидіти в офісі президента, спокійно, нормально керувати і прекрасно себе почувати. Мені здається те, що я, як і ти, до цих пір залишаюсь в Україні і не збираюсь ніколи звідси нікуди їхати. Це, ну, абсолютно, мабуть, чітка відповідь на питання, та? Тому що я... Ну, якось, знаєш, завжди ж була оця історія, ну, на щастя, в мене там теж там родичі були, які там воювали в УПА там, і так далі, та? І воно все одно вкорінилася оця там думка про там свобода, смерть москалям, там боротьба з якоюсь там нерівністю, несправедливістю там і так далі, і тому подібне. Тому, ну, та, мені здається, логічно. І знову ж таки, ну, все одно, ти не можеш, ну, от зараз там, ну, що, я тобі зараз скажу, завтра там буде атомна, от там десь от за місцем, де ми зараз пишемо це, розірветься там, не знаю, ядерна бомба якась. Ти повіриш в це? Ну, ти, ну, гіпотетично може бути, та, нічого не можна виключати, але ти не можеш це якось візуалізувати все одно в своїй голові, знаєш. Типу, ну, скажи, зробити... я вже візуалізував багато разів. Якраз атомну бомбу. Ну, та ладно. Так, ну, словом, ну, і тому воно, ну, та навіть якщо візуалізував, знаєш, ну, зараз це вже взагалі навіть якось легше, бо ти зараз, в принципі, вже до всього готовий. Ти там... Межі, можливо, розсунулися десь. Так, так. Ти знаєш, що там ти засинаєш в себе вдома, там, в теплому ліжечку, але можеш не прокинутись. Тому якось, ну, зараз навіть як воно... Мені здається, легше, але, ну, так, от, однозначно, ну, короче, виходу іншого, ну. В общем, ти би все одно, навіть знаючи все це, ти би нічого не міняв. Хоча б своїй долі, я маю на увазі. Ну, умовно кажучи, от я ж чому і питаю, тому що, от, наприклад, до чого постійно апелюють не всякі, ну, про русню я не кажу, а от, якщо б от от ви б не вийшли на Майдан, то нічого б цього б не було. Ні, я б, ну, ні, ну, це навіть не обговорюється. Ти знаєш, я б щось все ж таки, мабуть, поміняв. А ну, що я саме? Я був би значно сміливішим і рішучішим. Що ти маєш на увазі? Вибач, ти не надав потім не відповідати, якщо ти хочеш. Те ж саме, що, от, про що я вже частково сказав, так, коли мені в перші дні після Майдану було якось, ну, от я ходив, і це якась параноїдальна така думка, от, що ти мав би бути там. Мав би бути. Ти можеш зробити більше. Ти міг зробити більше. І навіть зараз я знаю, що я можу зробити більше, як і кожен з нас, але ти не робиш достатньо все одно. От я про це. Ну, окей, я тут добре. Ну, і так, щоб закінчити історію про Майдан. Це, ну, просто не зрозуміло, чи тебе не влаштувало моє відповідь? Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Я просто маю на увазі, тут же ж цікавий і твій особистий погляд. І, в принципі, от, наприклад, я ж кажу, от, ну, от якби ти мене спитав, наприклад, щоб я поміняв ці ситуації. Ну, я що знаю, щоб я поміняв. Що ти поміняв ці ситуації? Ну, там треба було просто трошки в деяких моментах розуміти, що і домовлятися було би сенсово, і, ну, і треба, коротше, ладно, ну, сенс говорити ці речі зараз ти не менько. Я маю на увазі, знаєш,
Я, наприклад, своїй особистій долі нічого б не міняв. Я би намагався вплинути на події, я би так сказав, розумієш? Знаючи, що щось міняється. Ну, скажімо так, знаючи певні речі, які точно відбудуться. Бо тоді було дуже багато сподівань. Ну, от я знаю точно, що надо, перше, щоб я б зробив, я би не сподівався на те, що Захід нам по-справжньому допоможе. Так, оце, напевно, 100%. Один з найголовніших моментів, які треба було розуміти. Але чекай, ти говориш про 14-й рік, да. А які тоді були сподівання на те, що Захід нам допоможе? Ну, тобто ми зараз про це можемо говорити, і так, це прикро. Є, ну, сказати, от якщо ми вже повертаємося там, чи перескакуємо так на от, нинішні події, то, ну, сказати, що я, ну, там, розчарований, да, як, хто я такий, щоб бути там розчарованим чи зачарованим Заходом? Де Захід, а де я? Але, ну, коли ти спостерігаєш за цим, ну, це не те, що якось, знаєш, боляче, це якось так гидко, бо ти бачиш, коли, ну, люди... Якісь свої інтереси, так, для них важливі там ці інтереси, їхні внутрішньополітичні, але вони реально не відстрілюють, ну, наскільки те, що тут відбувається, от наскільки це катастрофічно. До речі, я тебе хотів давно спитати, ну, я буду постійно це питати людей, ну, тебе теж дуже, у тебе дуже широке коло знайомих і закордонних, безумовно, теж. От як тобі здається, ці люди, от дуже цікаве питання зараз підняв, це знову ж таки продовжується 14-й рік і 24-й рік, без різниці, бо вже 10 років це триває, і мені здається, що люди тільки зараз, от я от на цій Мюнхенській конференції, яка щойно була, я чи не вперше, от я тобі клянусь, побачив західних лідерів, у яких нарешті в очах почало прокльовуватись якесь бобо. Таке, знаєш, глибине. Бо вони раніше, таке враження, що говорили про щось далеке. Типа, якісь ритуальні фрази, навіть в 22-му році. А от зараз, раптом, до них почало доходити, що це ж про їх дубки. Це про їх дубки. Не тільки про яких-то там українців, які там непонятно де. Скажи мені, будь ласка, от чому західний світ, я розумію, чому можуть Україну не любити, я розумію, чому за неї не хочуть тягти мазу, це ясно. На от їх рівні, чому вони не розуміють, що це по їх душу все, насправді? І це ж не тільки про Україну справа. Як багато людей в Україні розуміли там до певного етапу, що це може бути, про це ж теж вже говорено, ну, переговорено. Да. Ні, не буду, ну, я тут навіть не хочу, так підмиває знову згадати ті кляті шашлики, але навіть, ну, навіть цього не треба чіпати, бо ми на своєму рівні, ну, слухай, я пам'ятаю там так само перші дні, коли ти там виходиш на роботу, виходиш в ефір, та, і там ці посольства палять якісь документи, а ти все одно сидиш і думаєш, ну, та, ти кажеш, да, буде війна, але, ну, по факту, ну, ти не можеш цього уявити. Вони, мені здається, абсолютно так само. Ну, причому, знову ж таки, коли ти кажеш про Захід, там в них починає прокльовуватись там розуміння, в кого в них. Переважно це от там, там лідери Східної Європи нарешті почали прозрівати, бо це дуже близько вже до них. Ну, і там люди якісь, там серії Німеччина, Франція, так, це вже західніше, але, ну, я не знаю, може вони там якісь трохи там далекоглядніші, чи що, я не знаю, типу. А ті ж, от, ну, ті ж Сполучені Штати, ну, ти розумієш, що їх, от їх це якраз точно не торкнеться, вочевидь, я так думаю. Не торкнеться? Я думаю, що ні. Ну, як? Я маю на увазі, що от конкретно там війна, Росія, Штати, знаєш, як там колись, там, от Америка, там, типу, то сьо, ми... Китай, Штати їх торкнеться, це трошки от інше. Китай, Іран, Штати. Так, так. Але вони, знову ж таки, або вони, ну, для них це, мені здається, ну, я кажу, хто я такий, щоб там залазити в голови? Або для них це, знову ж таки, виглядає дуже якоюсь поки що далекою перспективою, або, ну, може вони там дійсно, знаєш, там тихенько собі якось готуються саме до історії там протистояння з Китаєм. Щодо Росії, не знаю, ну... Росію вони не розглядають як противника, це очевидно. Просто, ну, знову ж таки, знаєш, ну, от, типу, я колись там задавався питанням, типу, ну, от америкоси, які мають там купу високоточної зброї, які когось там, кого вони там з цих, з лідерів Аль-Каїди там фіганули цю ракету десь там в хаті. Типу, от я, знаєш, так наївно думав, блін, а чого там з Путіним так не можна зробити, типу? Ну, ядерна країна, чи не менше. Ну, так, але, типу, серії... Вони, ну, а може і страх є якийсь, знаєш? Ти ж то є.
Хоча, ну який? Ну, типу, об'єктивно, вони дивись, навіть от зараз оця наша війна, та ну, ребята, у вас є зброя, ви можете допомогти. Ви можете цю гадину там задавити вже не в зародку, тому що вона розростається, оця гідра, типу. Але ну бодай так, ні, вони відтягують, вони граються. А проблема ж в тому, що ну це ж не тільки час, це реально людський ресурс, який зараз стримує. Наш людський ресурс — це тільки наші проблеми. Та? Давай скажемо відверто. Та. Я не кажу, що ну просто знаєш, смерть одної людини — трагедія, смерть мільйонів — статистика. Хороша фраза, правда? І от тепер ти починаєш розуміти, що це означає, правда, пане Сергію? Да, всі ці да. от такі благоглупості, які ти читав, і ти здавалось, про що це? А от про що це? От про це. Тому що, ну, коли там гинуть одна людина, трагічно, всі кричать. А коли у нас кожен день гинуть сотні, тисячі, ну, то вже як-то і всі зжили з цим, нормальненько. А це ж хто? Їхній попередній цей, да, маньяк казав? Йосиф Віссаріонович, да, про смерть однієї мільйонів? Ну, здається, не буду спершувати. Напевно, ця уродина, так. Ну, так. От, ну, тому така історія. Не знаю, ну, як... Знаєш, я не можу навіть прогнозувати, от об'єктивно, чи там зміниться, от ти кажеш, там в очах вже починає прокидатись розуміння. Я, ну, такий, воно... я слухав те, що вони говорять. Зараз, так, зараз прокидається, та вони говорять круто, ну, вони говорять все правильно, типу, от, послухай того ж там пана Джозефа Байдена, вони все правильно говорять, європейські лідери, все треба задовину, якщо там відкинути цих там органів-орбанів, Фіцо і всіх інших. Але ну, ну окей, і де результат? В 30-й, там, в 100-500-й раз треба згадувати там про ті F-16, про Тауруси, чи не треба? Ну, а смисл згадувати? Ну, будуть вони, я думаю. Ну, ладно, окей. Будуть, будуть. В нас може все бути. Питання в тому, що може трапитись так, що не буде кому тим користатися. І не буде, що тим захищати. Окей, добре. Скажи, будь ласка, от якщо порівнювати, це ми будемо поступово приходити тепер до теми війни нашої широкомасштабної, от якщо порівнювати, скажімо так, Майдан і те, що почалося 24 лютого, чи було у тебе відчуття от на Майдані, що це все точно буде закінчитися перемогою, чи є воно в тебе зараз? Ну, дивись, ми ж не можемо людям, в людей забирати надію. Ми навпаки Сергію, маємо. Ти зараз не ведучий, ти зараз поет і так далі. Тобто ти зараз тільки за себе відповідаєш. Ні за канал, ні за кого. Тільки от як ти вважаєш. Ну, можеш не відповідати, якщо не хочеш, звичайно. Ну, дивись, ну ми не можемо не вірити в те, що все закінчиться перемогою. Тому що якщо ти перестаєш вірити, ну то сенсу далі і робити щось нема. Ну, руки можна опустити там і все. Не було у тебе таке на Майдані такого, щоб руки опускалися? І ти думав, ну все, капець. Чесно, не було. Не було. Не було. Тоді просто все якось, знаєш, воно було в розвитку. І кожного разу, ну, згадай теж, типу, воно все якось так іде на спад. Про це ж теж казав, о, там, це якісь провокації, свідомі. Мені плювати, якщо чесно, що це було. Але от там, коли йде на спад, там, не знаю, якась там чергова там сутичка з Біркутньою, та, там, і це мобілізувало якось. Там знову щось іде на спад, там звалили пам'ятник цьому Леніну, ще щось. І воно постійно, знаєш, коли там це з'являвся якийсь додатковий стимул. Ну, в мене так було, принаймні. А зараз, якщо з війною порівнювати, хоча це і був початок війни, ну, тим не менше. Зараз, на жаль, дещо інші відчуття. Зараз немає... Розумієш, тоді навіть на Майдані от було... Не вірилось так само цей там Яник, він видавався якимсь абсолютно таким непохитним колосом все одно до певного моменту. Для мене було абсолютно, знаєш, несподіванкою, коли там я проснувся і читаю, типу, там, що от Яник, типу, втік. Ну, тобто я не міг повірити, що все так якось, та, через ту кров, через ці смерті, але я все одно не вірю. Тобто якщо вже стільки людей полягло, то ти розумієш, що ну все, там буде знищено абсолютно все, що залишилось. І тут хопа, і, ну ти такий, як, а що таке може бути? Зараз я поки, ну, але, типу, було розуміння, та, що, типу, от, оце головний ворог, воно зараз теж є, там тільки ворог, ну, дещо інший, але було зрозуміло, що от оцього там ублюдка не стане, і тоді вже може щось почне мінятись.
зараз я поки не знаю. Я їхав на роботу до тебе на ефір і от, ну, думав, знаєш, ну, а що може, як, от, ну, якщо ми перебуваємо в таких умовах, коли, кажу, там, наші західні друзі не особливо чухаються, і воно якось все, а, ну, і ми розуміємо, що там ресурси, вони обмежені, вони мають здатність закінчуватись, як там, ну, ресурси там технічні, умовно кажучи, так і людські. Та, і, ну, от що може змінити? Я подумав, я не знаю, може це наївно так, бо колись я там абсолютно там був впевнений, знаєш, що типу, от не стане там у цього кремлівського почвари цієї, і типу, ну а що, нічого не зміниться, типу. А зараз я думаю, ну може хоч це якийсь, знаєш, там їхні оці внутрішні якісь там, ну, почнуть гристись, і все одно, типу, там, чи з'явиться там настільки там сильний ублюдок, який буде продовжувати його політику. Не факт. Принаймні, ну там буде якийсь часовий запас, знаєш, що от може в цьому, знаєш, якийсь просвіт, що щоб ця тварина все ж таки якось там гегнула, і, ну, от тоді може в мене була більш чітка, типу, чітке бачення, як може закінчитися ця війна. Поки не знаю. Да. Ну, просто я до того, що треба цю віру в перемогу, не дивлячись на що, друзі, зберігати. Стоїться, так, бо я акцентую на цьому, тому що, ну, якщо ти не віриш в щось, то, ну, що ти можеш робити в напрямку там для того, щоб це здійснилось? Все, ну, от, крапка. Тому віримо, друзі, ну, що залишається робити. Але, ну, знову ж таки, там, однієї віри недостатньо, правильно? Це факт. Добре, давай тепер до початку широкомасштабного вторгнення, яке Сергій зустрів уже, власне, теж працюючи тут. Але не тільки. От знову ж таки, розкажи про свій досвід, як для себе все було, тому що зовсім скоро ці дні. До речі, я так розумію, що оцей лютий нас, от, хоча б наше покоління точно буде тригерити до кінця життя. Да? Тобто кожен лютий у нас усіх почнеться от це, ой, йомай, опять ця вся історія, да? Так. Навіть коли так. Це все закінчиться. Ну, по-перше, є, знаєш, і мені хочеться, щоб так було, щоб це, ну, є оці всі там пам'ятні дні, от там завтра так само на Майдані кожен рік вже 10 років там Анжеліка Рудницька робить акцію, там «Ангели пам'яті», здається, так вона називається. Це така, начебто, знаєш, з одного боку дрібничка, а з іншого це, ну, дійсно важлива річ, яка, ну, тому що не можна цього забувати, знаєш, в силу там якихось причин в нас і так вже... Багато що забуто. Так. І я не знаю, чи це випадковість, на жаль. В тому числі і що стосується того ж Майдану. Бо знову ж таки так, коли ми вертаємось, ми от говорили про Беркут, коли ми вертаємось до питання, що там до цих пір на інститутській є там оці стовпи прострілені, які наскільки там, ну, я колись цікавився там до якогось етапу, там вже пройшли там роки, їх ніхто там навіть ніяких слідчих дій не робили. Там. То я не знаю. Ну, господин Донской, відповідаючи на твоє питання, представник нашої ОГП, мені теж ця абревіатура трошки ріже вухо, але це всього лише Офіс Генеральної прокуратури, а не ГПУ, як ви могли подумати. Щось або таке. ОПГ. ОПГ, так. Але господин... Так, постійно тригерить ОГП. Господин Донской, прокурор, який цим займався, заявив, що вже точно ніяких російських снайперів не було, так, був вплив Росії, але все робили наші ріднесенькі... як би їх назвати, та кривоохоронці. Самі стріляли, самі били і так далі. Ну, і чорний рота так званого чорного Берку, такі, власне, ці всі розстріли робив. Ну, ж таки, ну, чому ми мелочимося? Ну, які свої правоохоронці? Кажу, ну, сказано, що на Майдані було. Це все постріляли себе там в потилиці мітингувальники. Це господин Татаров говорив? Абсолютно вірно. Не треба нікому нагадувати, думаю. Бо сенс, що нагадувати? Ні, нагадувати треба. Хтось забув про це? Хтось не пам'ятає? От, ти маєш, друже, ти сказав про те, що от багато чого забувається, ну, з іншого боку. Масштаб тої трагедії. Ну, масштаб трагедії, який почався, коли почалася окупація Криму і потім почалася війна російсько-українська, уже, знаєш, той же Іловайськ, він перебільшував Небесну Сотню втричі за кількістю вбитих. Ну, і далі. Ну, а те, що почалося з 24 лютого, ну, ти розумієш, що я, от як, ти розумієш, ну, як би ти пояснити, понятно, що купа майданівців, хтось загинув, хтось воює і так далі. От, ну, але ти ж розумієш, що у багатьох людей просто в голові, те, що там той Майдан, от це вже події, розумієш?
З одного боку, так, з іншого боку, ти сам от процитував якогось там цього чи там попереднього москальського ублюдка по поводу там смерті одного, трагедія, смерть мільйонів, статистика. Чим більше, це ж логічно, чим більше ти з таким стикаєшся, знаєш, ну насправді. Це важко усвідомити, це важко пережити, але ти ну, людина така істота, що вона звикає до всього, навіть до там катастрофічного болю, до там до щоденних трагедій і так далі, і тому подібне. Можливо, навіть навпаки, знаєш, десь з'являється оце. Ну не те, що зачерствіння, але ну ти не можеш постійно бути в цьому. В цій трагедії, в цих сльозах, бо ну в тебе просто на якомусь етапі там мозок може вибухнути, і мені здається, там знаєш, просто в голові вмикаються якісь там захисні механізми. От це ж стосується там і емпатії якоїсь, так. Вона ну не те, що зникає, але ти все одно намагаєшся. Якось зберегти, ну, зберегти просто там плюс-мінус ясність розуму для того, щоб далі могти мислити, щось робити і так далі, тому подібне. Окей, так от початок широкомасштабного вторгнення. Давай ще раз згадаємо, як ти його зустрів, що ти робив. Ну, от перші ці два місяці, які, напевно, для більшості людей були. Ну, я насправді от вважаю, що ті, хто вважає, що це були найтравматичніші місяці, вони були найтравматичніші в тому сенсі, що просто, ну, типу, все тільки починалося. І для багатьох, може, війна тільки раптом почалася. Хтось раптом усвідомив, що русські не браття, що, як би, взагалі, це коли от ці кучка дебілів бігала з 15 по 22 рік, десь і кричала, що буде війна, будуть стріляти. А всі їм казали, да заткнітесь, та все буде хорошо, треба просто перестати стріляти, ці всі прокляті радикали, ідіть в... Привіт, Нацрада! А то опять скаже, що Буткевич матюкається. Не матюкається, не хвилюйтесь, це ж головна проблема українського телебачення. Так от твої два місяці ці перші, давай згадаємо. Мої два місяці якраз, ну, типу, було все, ну, якось в рамках моєї певної, ну, скажімо так, гармонії внутрішньої з самим собою. Ти вірив, що війна почнеться? Ні, звісно, ну, ніхто не вірив. Ну, тобто, та ні, ми були говорили ті, хто всі, вірили, друже. Ну, дивись, говорили всі, і було відчуття, що щось. Але кажу, ну, тобто, ти не можеш бути готовим до того, що ти просипаєшся там, і тут бабах, там, да, в тебе біля... Там, та у мене таких людей, знаєш, скільки було, які були готові, які... От я просто навіть пам'ятаю, у мене там один мій друг, який в армії воює, дай Бог, живий, здоровий буде. Я навіть пам'ятаю, ми з ним дзвонимося, він абсолютно каже, ну, да, я вже в воєнкоматі, все, ну, так і мало бути. Ні, так окей, ну, дивись, воєнкомат, все, ну, тому, якщо там розказувати по конкретиці якісь, та, 24-го ранок, мені здається, я колись навіть в тебе в ефірі це розказував, там я сидів, писав там якийсь вірш, все, зранку, типу, там, ау, караул, що робити, да, треба десь шукати там військомати, треба там зброю якусь, ми... Словом, я пішов там 25-го числа, якщо не помиляюсь, там ще з двома сусідами поїхали на Бучанський військомат на Яблуньку, де там, типу, не зрозуміло було, що, тому що якась там частина цих військомів там десь поділась. Ходили якісь люди, ми там понаходили якусь собі цю там одяг камуфльований, щось, ну, і типу, мали привезти автомати, їх щось привезли, не пам'ятаю там якісь панти, скільки штук, поки там, ну, ми причому вже там прийшли, їх порозбирали, там вернувся якийсь один тип, здав його, кажу, дай мені, типу, воєнкому автомату, я кажу, а що, рашки ж пустів все одно. Отлично. Типу, ну, і якось так, ми повертались, зустріли на Жираф, там оце ж була така точка між Бучою і Ірпінем, власне, яка, ну, типу, стала дійсно такою для них, для москалів, не переборною. Привіт, Нацрада, ніхто не матюкається. Бачите, ліпота в ефірі, подивіться, ні Смальчук там не матюкається, ні я не матюкаюсь. Ви там свій хоч плюсик підмалюєте, вибачте. От, зустріли ми там людину, яка теж от зараз і до мене в ефірі кілька разів приходила, Володя Коротя, повстанець позивний, він зараз, до речі, формує новий батальйон в 3-й ОШБ. Ух ти, круто. От, стрілецький батальйон, та, ну, і
про це можна буде там пізніше ще трохи додати до цієї там думки. Але, ну, і власне, от ми там тоді вже якось словом, тоді ми пішли додому, тому що, ну, там цей повстанець каже там, ну, типу, лишайтесь, треба от головне зараз тримати цю дочку. А він ветеран от АТО ще так званої, і от власне оця тусовка ветеранська, ірпінська, ну вона, я кажу, вона там була тим кістяком, принаймні на жирафі, і вони там просто дива творили ці, mm-hmm. ці хлопці. Там потім так само вже з'явились там, коли з'явились офіційні збройні сили, там десантники, тобто вони, ну, вони чудили, те, вони палили, виходили на Буч, там палили стільки тої там техніки 200 лицих тварин. От, нехай не ображаються тварини, от як представники з освіти. Так, не ображає, тому що це так. А ми щось пішли тоді додому, ну, бо все одно, ну, типу, от прямо зараз там зброї немає, треба вже щось. Я там знайшов там же на тому жирафі там цього мера Маркушина, який дав мені щось, по-моєму, чи 150 літрів бензину, чи що. І ми там в дворі, я організував якийсь там цех по розливу коктейлів Молотова. От. Ну, а потім вже почали ми, ну, якось там, ми волонтерити спершу почали, там з колегою, з Сергієм Рох, теж він зараз воює на сході, ще один там його друг. І ми, ну, якби там волонтерили, ну і так прибились, власне, вже до теж там от такий був штурмовий загін «Монах». Це дуже пафосно. Ну, вірніше, як там хлопці круті були, але, ну, ми ще теж, знаєш, вояки. От, то цей. Ну і в результаті вже там з ними двіжували, сказати, що це там, ти десь там воював особливо, та ні, типу, ну, але ти виконував якусь роботу, яка там, ну, була потрібною. От, там, потім вже, да, нарешті, ну, там і зброю нам дали, все красиво. Прямо там була ще, знову ж таки, може, я розказував смішна історія, коли мене мусора, да, кляті, да, да, прийняли, і от Голосіївський раділ, я вас помню, тварини. Ну, питання не в тому, що прийняли, бо був там не зареєстрований автомат трофейний, а тому, як вони потім поводились і так далі. Ну, вони поводилися. Повага всім там правоохоронцям, які чесно виконують там свій обов'язок, і так і є, і в тій же поліції. Але це були, ну, типові класичні мусора, яких так само, на жаль, багато залишилось. І, до речі, пам'ятаємо цю історію з Дніпра, та, mm-hmm. де це ж тож мусаріни. Це Беркутня. Це сама Беркутня. Це те, про що я пам'ятаю, я кричав в 15-му, 16-му. От я ніколи не забуду, коли я пішов на цей от Прайд в 15-му році. Причому я йшов, мене абсолютно не хвилювало там ні Прайд, ні ті, хто його там буде проти нього. Просто у мене була інформація, що там вперше з'являться знову Беркутня. Mm-hmm. І я ніколи не забуду, коли я рискою шукаю їх з усіх боків. І виходять от ці всі наші любімі в марунових, ой, не марунових, а в червоних цих беретиках. І я смотрю, я навіть рожі ті узнаю. Ну, тепер вони у нас стали яким-то особливим загоном. І я думаю, клас. От мене тоді вже виникло питання, так хто там переміг? Тобто це та ніже, так? Так, я тут зараз, я не знаю, ну, тому що багато з них, ну, не знаю, багато, не багато, теж там частина та воює, тому, ну, тут я точно не беру судити, бо хто я такий, вони воюють там, я ні. Ну, різні люди є, звісно, так. Так, от, ну, але, ну, просто тут треба, так. Да. Ти крики чув, так, на цьому відео, так? Що ми же страну захищаємо, а ви, ці майдановці. Так, звісно. От, ну, і це от так цих два місяці і пройшло, потім, ну, ці ж там недолюдки в результаті все, коли там було, ну, не було вже їх на Київщині, сформулюю так. От, ми, ну, там були ж вже в складі цієї там ДФТГ, і тоді, от тоді було незрозуміло, що як далі. Я, ну, говорив, там, висловлював ідею, я кажу, ну, пацани, якщо, типу, там, от ви далі на схід, там, я ж теж з вами всі. Але тоді якось там частина людей сказала, ну, типу, знову ж таки, може була думка, що, ну, знаєш, це скоро закінчиться. Так, що скоро все закінчиться. І якось просто ця, ну, там, люди, які залишились в цій ДФТГ, вони там перейшли, якась там а-ля от теж патрулька, ну, їздили, катались по Ірпіню, там,
оберігали громадський спокій. Ну, знаєш, я точно не бачив сенсу це робити. Ну, звісно, ну якщо, типу, вже воно якось тут плюс-мінус тихо, ну, то ну, я повернувся от на роботу. І, напевно, це була помилка. Напевно, це була помилка, тому що ну, зараз частина цих моїх друзів там, я, на жаль, поки ні. Там я маю на увазі на передовій. Ну, на жаль, не на жаль. По-перше, я думаю, що у нас нікого не омине. Це по-перше. По-друге, я взагалі вважаю, що все стається так, як має ставатися. І от тоді наступне питання тобі задам. Дуже складне питання, тому що ти працюєш телеведучим на достатньо популярному телеканалі, канал, який не входить в єдиний телемарафон, і тому дуже багатьма людьми, в тому числі, сприймається як такий подих свободи слова в Україні. Це теж треба розуміти. Я б хотів так думати, ну, хотів, так щоб є, так дуже було. Воно так є. Це очевидно, я не бачу сенсу. Ну, я просто на радіо працюю, я можу собі дозволити. Не на телеканалі Київ. Я жартую, ну менше з тим. До чого я веду? От дивись, твоє особисте відчуття, бо це ж, скажімо так, влада і ті люди, які її захищають, постійно апелюють до того, що ті, хто критикують владу, вони ллють воду на млин ворога, тому що, значить, ви коли там щось там критикуєте, значить, відповідно, впливаєте на стан людей, люди починають бути демотивованими, не вірити в перемогу і так далі. От твоя особиста точка зору, твоя міра відповідальності як журналіст, який працює, по суті, він не опозиційний, ми просто не входимо у владу. Оце треба теж дуже чітко розуміти, просто нинішня влада, на жаль, поставила питання так, що тепер будь-хто, хто з ними не погоджується, опозиція вважається. Я так не вважаю, але менше з тим. Так от, де під час війни от для тебе, з твоєї точки зору, пролягає оця межа між критикою і от, власне, тим, що ти вже починаєш займатися таким собі пораженчеством? Межа для мене пролягає винятково у якихось внутрішньому розумінні цього всього. Тобто, і навіть я, може, сказав, знаєш, в кожному конкретному випадку, там, обговорюючи, висвітлюючи ту чи іншу тему, або там спілкуючись з тим чи іншим там представником, чи влади, чи опозиції. Тобто, ну, слава Богу, там вже зараз у цього року в мене скільки 20 років там професійної діяльності в журналістиці. Але можна купола бить. Можна що? Купола бить. Ілі крести на плечах, там вибирай собі. Тут ну і абсолютно насправді це важке завжди для мене особисто питання, тому що я прекрасно розумію, що дійсно все, що ну будь-який. Ну, не те, що розбрат, так, будь-який конфлікт всередині українського суспільства, він точно дійсно вигідний москалям. І вони це використовують. Але ми мусимо задати питання собі, ми, я маю на увазі, як суспільство і кожен конкретний представник цього суспільства. Так, ну, ми ж не з пальця це висмоктуємо, і ми не хочемо зробити гірше. Друзі, це, ну, ми там, загалом, ЗМІ, що таке ЗМІ? Це дзеркало. Тобто, це, ну, не ваша якась там, от та, не противник ваш там, шановна влада, ще щось. Це ваше дзеркало. Ну, не робіть, даруйте херні, і не буде вас за що критикувати. Крапка. Якщо ви, ну, там, перепрошую, коли ми, знову ж таки, в 30-те, згадаю, там не при ночі будь сказано оцього там пана Татарова, та? Якщо всі знають, що це людина, яка працювала на Януковича, яка на Майдані була там одним, ну, з таких, не знаю... Орден. Ти пам'ятаєш, що найбільше для мене, напевно, осоружно, я просто сьогодні це хочу знати, сьогодні 19 лютого, коли ми з Сергієм спілкуємося, 19 лютого 2014 року господин Татаров, про це документи офіційно викладені, отримав орден від Януковича. Ще раз. 19 лютого, коли ще не остигли трупи людей, яких, а їх, до речі, вже кілька десятків було, якщо що. Просто нагадаю, людей вбивали в Маріїнському парку, ще я вже не кажу потім ввечері на Майдані. Ці трупи ще не остигли, людина отримала орден. Тепер він хто у нас, друзі? Заступник голови Офісу Президента Володимира Зеленського. Так от, власне, і знаєш, ну, і типу, коли, і про це ж не, а, от, це просто що, це не є якоюсь таємницею. І ця людина не те, що там не люстрована, вона реально займає одну там з очільних позицій в країні, з тих позицій, які конкретно впливають, не просто впливають на якісь рішення, вони диктують якісь там речі по цілій, тобто він вирішує, що і як буде відбуватись в цій країні. Так от, ну, а ти знаєш, ну,
хто такий Татаров? Так може, просто треба його позбутися якось, щоб не було цієї критики. Або принаймні пояснити, чим він так цінний. Нам ППО не дадуть. Пан президент же пояснив. Так? Його питали, чому там от ви нікого не хочете звільнити. Ну, згадай конференцію в грудні місяці перед Новим роком. От прямо на днях, ну на днях, 2 місяці тому вона була. Він сказав: ну, це от важливі люди, якщо їх не буде, нам ППО не дадуть. Ну, я ж не придумав це, друзі. Можете включити прес-конференцію, вона викладена всюди і перевірте. А може проблема в іншому? Може нам чогось не дають, тому що розуміють прекрасно, які люди там сидять і приймають рішення? От тому ти й зрадофіл. Дивись, я, ну, чесно, мені байдуже, як хто вважає. Мені просто справді прикро, бо мені в цьому бачиться, знаєш, якийсь дуже-дуже величезний відкат назад. Навіть от та ж історія, там, да, боротьба з Януковичем, це ж була і боротьба там за свободу слова. Да. Що відбувається зараз? Зараз, ну, ЗМІ знищені, я вважаю, абсолютно знищені. Парламентаризм знищений. В нас, ну, типу, мало того, що в нас там ця монобільшість, так вона ж, по суті, вона не дієздатна. Було зараз там недавно десь дослідження, да. Дослідження вони реально самі нічого проголосувати давно не можуть. Там 200 тисяч законопроєктів, вони щось там своєю цією тусовочкою там спромоглись там чуть ли там 15 чи що, щось таке. Все, ну, парламентаризм знищений. Ті якісь початки, зародки антикорупційних різних структур, там правоохоронних структур, там ДБР, НАЗК і так далі, вони, ну, якщо не знищені, то, ну, настільки суттєво деформовані і знову ж таки переходять в ручне управління до кого? Знову ж таки згадуємо, ну, так у нас війна, так має бути, у нас є Верховний Головнокомандувач, він має командувати, а що, тобі ото давати командувати, а? Я це не тобі знаю. Так включаю, ну, ответку тобі, типу, оце. У мене таке відчуття, знаєш, я вже теж говорив цю думку, що колись, що, знаєш, був цей цар Мідас, який все до чого приторкався, там воно перетворювалося на золото. В даному випадку, там, знаєш, люди до чогось торкаються і вони все знищують. Тобто, не хочу казати, там перетворюють на але просто як мінімум відкидають. Кажи слово, то скажуть, що це порушення етики телеведучого. Та це... Екскременти. Екскременти – це інколи про якихось конкретних людей хочеться сказати. От, тому, але щось ми далеко, здається, зайшли. Я вже не пам'ятаю, що я починав. Ти починав, ні, так, власне, ти все правильно кажеш. Я, насправді, питав про це питання, яке постійно... А, про ЗМІ. Типа, чи можна, от що собі може, от як ти робиш, тому що це ж постійно тобі закидають, мені це закидають. Чого ви про це от тільки накручуєте, люди от слухають і потім не можуть нормально вірити в перемогу, бо ви постійно тільки про негатив. У вас от тільки поганий Зеленський. Чого ви про це постійно говорите? Ну, от, ні, може, ну, не треба? Ти дивись, ти радикальний дуже хлопець, ти там часом не добираєш слів, я все ж намагаюся якось, знаєш, я наївно там часом думаю, що може, знаєш, якщо людям якось почати пояснювати, розжовувати, хоча мені теж, ну, нервів не вистачає, дуже рідко, от там ще на ефір вистачає, якщо ти в ефірі про це говориш там на тих 3 години, а далі, типу, мене теж починає паяти. Ну, але все одно думаю, може, ну, щось не розумію, але, ну, як можна не розуміти? Може, з іншого боку, знаєш, може, люди просто не хочуть там собі казати і собі зізнаватись в тому, що, ну, типу, ну, це ж ми ж творці своєї долі, ми ж якісь речі там для себе обрали, ну, а в результаті трошки як сказати, пам'ятай, Нацрада бдіт. Да, ну, знов про екскременти. От тепер ніхто. Слово екскременти можна говорити, правда ж? Латинське, красиве, не матюки, навіть по кодексам, яким чи там, що вони там приймають, збираються, можна казати. Це, ну, кажу, тут все просто, насправді. Ну, будь-яка влада, вона завжди ображається, коли там її ганять і дуже хоче, щоб її хвалили. Ну, але, ну, друзі, не хочете, щоб вас ганили? Ну, не робіть, ні. Не будьте влади. Все, крапка, знаєш. Ну, от історія, знову ж таки, повертаю. Я не хочу зараз там, дай Боже, там, сил, натхнення, розуму нашим новим воєначальникам військовим. Керівництву, так, яке от зараз прийшло з подачі, знову ж таки, Верховного Головнокомандувача. Ну, реально, дай Боже, бо це, ну, типу, люди, які від яких залежить там так само доля і людей, які нас захищають, і загалом там цієї країни в цій війні. Але, ну,
Ну, поясніть, чого так? Ну, ти почув пояснення, чого? Ми в Україні носієм влади є народ. Так записано в Конституції. Я розумію, що війна, я розумію, що військовий стан. Але коли ти не просто там одноосібно приймаєш якісь рішення, і, по суті, ти вирішуєш, як буде там, ну, окей, а завтра там, ну, так трапиться, нам доведеться капітулювати. Ну, так случилось, бо, ну, от не получилося щось там, да? Так, але, ну, дядьку, люди, ну, коли вас обирають, ну, ви підзвітні все одно, незалежно, військовий стан, не військовий стан, тому що від ваших, від рішень залежить моя доля, тому я хочу розуміти, як ви нею розпоряджаєтесь, і якщо я покладаю там, ну, я маю на увазі там якийсь узагальнений там образ українця, так? Якщо я покладаю надії на, ну, на якусь, до прикладу, конкретну людину, то якщо ви кажете ні, типу, я вирішив, що типу буде по-другому, то поясни мені принаймні, чого так, що не так з цією людиною. Ні. Просто от да буде так. Я так рішив, я нікому нічого не должен. Просто ти парахобот. Визнай це нарешті. Проклятий парахоскот, і тобі я? Просто подобається от це от сидіти. І оце, а що там ще скажуть? Парахоскот, агент Кремля. А, це ж канал Кличко, значить, ти Нацрада. Шльондра. Можна слово використовувати? Я сподіваюся. Шльондра Кличка. Ти шльондра. От визнай це, і все. І тобі легше на душі стане, розумієш? Ну, правда. Можна відповідати, бо у нас час закінчився. На цьому і закінчимо, Сергію. Такий не надто оптимістичний нас вийшов. Ну, извините, друзі. Ефіри, особливо фінал. Гарних новин у мене для вас нема. Вибачте, будь ласка. Закінчилися гарні новини. В році так 2000... От хороше питання, коли, до речі, в якому вони році закінчилися. Сергій Смальчук, телеведучий, поет, громадський діяч. Дивіться його ефіри на телеканалі «Київ», бо їх варто подивитися. І до нього реально включається дуже багато цікавих людей. До мене уже ні. Скажу відверто. До зустрічі. Ну і бережіть себе, бо ваші, наші долі ще, як би то пафосно не звучало, цій країні точно знадобляться просто комусь дійсно раніше, комусь трішки згодом.